За ініціативи президента України обласні військові адміністрації реалізують регіональні програми «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги, яка у цьому році проводиться із грудня по червень місяць, а взагалі передбачено, що ці змагання будуть проводитися щорічно і триватимуть із вересня по червень місяць усіх закладів загальної середньої освіти України. Якщо говорити про цей конкретно рік, 23-24 навчальний, то, як я вже сказав, стартував проєкт у грудні місяці, і з того, що було підписано відповідне положення про проведення цих змагань, затверджено відповідний організаційний комітет всеукраїнський, також на рівні області, і в тому числі у нас в Закарпатській обласній військовій адміністрації було створено обласний організаційний комітет, який займається організацією з 1 по 4 етапи. Цей проєкт – система регіональних спортивних шкільних ліг, які щорічно проводять на рівні школи, району, області та України. Їхня мета – збільшити частку учнівської молоді, яка систематично займається фізичною культурою і спортом. Якщо говорити про хід цих змагань в Мукачівському районі, то станом на кінець січня 2024 року у нас фактично 100% було зареєстровано усі заклади загальної середньої освіти по громадах для участі у відповідних змаганнях. Лише немає розбивки поки на даний час по видах спорту, тобто яка кількість змагань по кожному конкретному виду спорту. Це цифри станом на кінець січня. Зараз ми реєстрація тривала до 1 лютого, тому зараз оновлюємо ту інформацію, яка по реєстрації шкіл в Мукачівському районі. Я думаю, що вона сьогодні до кінця дня або в понеділок буде вже 100% остаточна. У Свалявському закладі загальної середньої освіти номер 1 вже активно готуються до участі у програмі. На учні очікують захопливі етапи змагань на різних рівнях у 5 видах спорту. Сьогодні проходить підготовка до участі нашої школи у другому етапі цих змагань, які відбудуться на рівні Свалявської територіальної громади. Наша школа здала заявки у всі види спорту. У нас є гуртки, у нас є секції. Ми після того займаємося як волейбол, так футбол, так баскетбол. На всі види спорту в школі працюють після уроків. І на уроках теж. Школярі поринули у спортивне життя. Це чудова нагода продемонструвати свої навички, командний дух та жагу до перемоги. Діти дуже зацікавлені в цьому, бо для них змагання, це якщо скажеш, що вони йдуть на змагання, це для них, не знаю, що, бо дуже багато, вже 2 роки змагання так по великому рахунку не проводяться. Бо то коронавірус, то війна. Для дітей треба. Ми, як вчителі фізкультури, як дирекція, як школа, все зробимо для того, щоб діти активно брали участь, грали, перемагали. Здобувачі освіти відпрацьовують спортивні навички. Юні спортсмени знають, що злагоджена робота у команді і кмітливість та спритність кожного окремо – це запорука успіху. Я капітан дівочої волейбольної команди 8-х класів. Зараз ми усердно готуємося до змагань з волейболом. Мені дуже подобається грати в волейбол. Дуже дякуємо, що влаштували такі змагання. Ми дуже працюємо над тим, щоб перемогти. І дякуємо ще суперникам, щоб вони теж перемогли. Бажаю їм удачі. Всеукраїнські шкільні ліги «Пліч-опліч» проходитимуть у 5 етапів. У сезоні 2023-2024 змагання заплановано провести з грудня 2023 року до червня 2024 року. Перший етап вже підходить до завершення.